Одягатися тепліше та очікувати низькі температури. Такий прогноз дають закарпатські синоптики. У горах найближчі дні варто очікувати заморозків, а на низовині денні температури прогріються максимум до 15 градусів. Уночі навіть 10 не сягне. Общий фон на завтра і післязавтра в пределах 0-4, ну максимум 5 градусів тепла. Что касается Ужгорода, то в пределах 1-3-2-4 тепла. Дневные температуры тоже не очень высокие, но тем не менее максимум такой пока 10-15 дневные, горы 5-10, там, может быть чуть-чуть повыше. Цього тижня парасоля теж не знадобиться, тільки в суботу моруситиме і те в горах. Тиловая часть циклона, усиливается антициклон, поэтому существенных опадов мы не ждем. Орієнтировочно 29-го суботу, може бути, по горам щось капне. Разом з тим, наприкінці вересня на вихідні до 22 градусів підвищиться температура, але це всього на два дні. Тому очікувати суттєвого потепління поки не варто, адже ми вже переходимо до справжнього осінньо-зимового періоду.